Період посівної характеризується обробкою полів добривами. Бджолярі стверджують, часто кількістю та якістю пестицидів зловживають, що призводить до загибелі комах. Аби не допустити цього, представники компанії «Епіцентр Агро» зібрали пасічників Антонінської громади, щоб попередити про час та період окроплення. Відповідно до закону України про бджільництво, агровиробники зобов'язані повідомляти пасічникам про обробку полів не пізніше, ніж за 3 доби. «Епіцентр Агро» орендує в громаді більшу частину полів, тож дбає не лише про урожай, а й про цілісність екосистеми. Зазначають, причиною отруєння комах можуть бути як неякісні хімікати, так і недотримання технологічних норм. До мене звернулися люди і сказали, що саме представники бджолярів, що існує небезпека потравки бджіл. Я одразу вже взяв це на контроль, проконсультувався з нашими і агрономами, і технологами, да, і ми зрозуміли, що якщо дотримуватися технологічного процесу, що стосується рослинництва, то ніякої шкоди бджолам не буде. Просто дійсно треба використовувати високоефективні препарати, які є відносно технологічного процесу. Ми дотрималися чітко механізму повідомлення самих бджолярів про те, що будуть проводитися такі чи інші види робіт. Повідомили один одного. Мало того, хлопці були присутні під час самого цього процесу. Пасічник Володимир медовою справою займається не один рік. Відтак знає, як воно, коли його годувальниці помирають сім'ями. Каже, «Епіцентр Агро» – перша компанія, яка намагається не нашкодити, а навпаки, налагоджують співпрацю. У власності Володимира близько 100 вуликів. Демонструє, якої шкоди завдали інші недобросовісні аграрії, які заради власної економії незворотньо нашкодили. Обробилися ці поля буквально, це що було, позавчора. З позавчора на вчора на ніч. І в день ще було все добре, на другий день ввечері я прийшов на пасіку, подивився це і побачив дуже великий падіж бджіл. Ось результат. Є багато мертвих бджіл. І то буквально це сталося... в 4 часа дня після обіду, вчора ще не було, а це ввечері я вже побачив і оце так сталося. Це під кожним вуликом, де йде льотна бджола. Якщо кажуть, що хоботок бджоли висунутий наружу, що от, то це явний признак травленої бджоли. Представники «Епіцентр Агро» на власному прикладі демонструють відповідальність як перед людьми, так і перед природою. Якісні пестициди та людський діалог вже не один рік дають чудові результати роботи. Відтак сподіваються, що інші холдинги не будуть губити життя бджіл заради власних прибутків. Вартість однієї бджолиної сім'ї – понад 2000 гривень. А окрім фінансових збитків, слід пам'ятати про шкоду екології, на відновлення якої можуть піти десятки років. Для цих аграріїв головне – відповідальність перед жителями громад, де орендують землю. Бо економія на неякісних добривах може перерости у глобальну проблему для цілого краю.